Ноша не для леді. 19 пакетиків речовини, схожої на наркотики. Із таким нелегальним вантажем у Черкасах затримали 18-річну дівчину. Напередодні на вулиці Руставі патрульні зупинили для перевірки двох хлопців та юну панянку. Під час поверхневого огляду у черкащанки виявили порошкоподібну речовину, схожу на амфетамін. Підозрілу знахідку вилучили для експертизи. Нині триває слідство. Ця подія була викликана слідчо-оперативну групу та передано дівчину, затриману слідчим для подальшого з'ясування усіх подробиць.